Деякі мешканці району вважають, що в селі Тихонівка Новопилипівської сільської ради сільський голова Віктор Федорченко незаконно випилює дубовий парк. Вони нібито застали сільського очільника на гарячому, про що повідомили поліцію. За словами ж сільського голови, він разом з іншими селянами проводив санітарну вирубку у парку, який знаходиться на балансі сільської ради. Віктор Федорченко також зазначив, що цю роботу необхідно проводити заради вилучення хворих дерев. В парке начали очень много деревьев засыхать. На это обратили в первую очередь депутаты наше внимание и обратили внимание, что надо что-то делать, иначе парк погиб. Поэтому был приглашен этот специалист, который осмотрел это все дело, определил заболевания коры и листьев этих дубов. Эта работа проводится по решению сессии и согласно акта комиссии. В комиссии участвовал фитосанитарный работник, который определил степень заражения и заболевания этих деревьев. Эта работа проводится регулярно с удаления сухостойных деревьев, которые являются аварийных, и обрезка деревьев на территории сел нашего сельского села. Натомість щороку сільська рада разом із селянами проводить озеленіння території. Ежегодно ми висаджуємо деревья на території наших сел, школах, пам'ятниках, возле пам'ятника архітектури, возле обочин дорог и так далее. То есть мы проводим озеленіння с целью какой-то степени возмещения погибших деревьев зелеными. Та конфлікт не залишив байдужими районне керівництво. У ситуації розбиралися члени спеціальної комісії райдержадміністрації. Вони, за інформацією першого заступника голови райдержадміністрації Володимира Журавльова, перевірили документи та порушень не знайшли. Сухостой вони вирубували, щоб спасти здорові дерев'я, а ці дрова йшли, в принципі, на детский сад для отопления. Так что, в принципе, все в законном поле. Это распоряжается этим парком сельский совет, потому что он находится в черте населенного пункта. З цього приводу до Мелітопольського відділу поліції надійшли звернення від голови сільської ради щодо перешкоджання санітарній вирубці та від громадян про вирубку дерев. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 246 Карного кодексу України – незаконна вирубка лісу. Слідчі дії тривають, подробиць розслідування поліцейські не повідомляють.